Добрий вечір, шановні телеглядачі. Зараз дуже активно забудовуються узбережжя Одеси. Знищуються схили, пляжі і зелені зони на березі. Про вплив хаотичної забудови узбережжя на екологічну ситуацію в Одесі хотілося б поговорити сьогодні з гостем нашої студії. Крім того, ми обов'язково торкнемося і інших, не менш важливих тем. Сьогодні в гостях у нас народний депутат України 7-го та 8-го скликань Єгор Фірсов. Вітаю вас. Да, привітаю я вас. Але перед початком нашої бесіди я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми традиційно проводимо інтерактивне опитування, і сьогодні хотілося б дізнатися вашу думку ось з якого питання. Хаотична забудова узбережжя Одеси – це проблема. Якщо ви вважаєте, що це проблема здебільшого архітектурно-іміджева, дзвоніть за телефоном номер 728-0170. Якщо ви вважаєте, що це проблема соціального та правового безладу, дзвоніть за телефоном номер 728-0171. І якщо обираєте третій варіант інтерактиву і вважаєте, що це проблема комплексна з непередбачуваними наслідками, дзвоніть за телефоном номер 728-0172. Крім того, якщо у вас виникнуть питання до нашого гостя, телефонуйте до прямого ефіру за телефоном номер 728-7207. Отже, пане Єгоре, я думаю, що ви знайомі, знаєте про цю проблему нашого міста. Як ви вважаєте, як впливає така хаотична забудова узбережжя Одеси на екологічний стан нашого міста? Спасибо за вопрос. Сразу, конечно же, отвечаю, что очень-очень негативно. Ну, начну, знаете, с базовых моментов. К сожалению, вообще экологическое состояние страны, оно в первую очередь важно, потому что оно в первую очередь влияет на здоровье человека, что он ест, чем он дышит, какую воду он пьет. Но вот если вы посмотрите на социологию, например, то в социологических исследованиях экология занимает почему-то место 10-15. И сразу я хотел бы ответить почему, потому что очень мало политиков, общественных деятелей, СМИ, которые готовы, вот в частности, как вы, освещать эту проблему. То есть, если бы об этом... Просто не звертают увагу на эту проблему. Абсолютно верно. Хотя, еще раз подчеркну, она очень базовая. Она о здоровье человека, потому что 80% жизни человека, да, оно исходит из того, что он ест, пьет, чем дышит и так далее. И вот, обращаясь к застройке. Естественно, это очень сильно влияет. Начиная от чего? От того, что перед тем, как построить дом, незаконно, как правило, вырубаются зеленые насаждения. Вот если мы говорим, если мы говорим об Одессе, есть четкая статистика, что на одного одессита, на одного человека в Одессе, порядка 6 квадратных метров зеленых насаждений. При норме, более-менее такой цивилизованной европейской норме, 14 квадратных метров. То есть меньше, чем в два раза. Что такое зеленое насаждение? Это воздух. Да, очищенный воздух. Ну, это, скажем, эстетика, потому что Одесса – это туристическое место, поэтому эстетика здесь тоже очень важна. И если мы тоже говорим о воздухе по разным рейтингам, но Одесса, казалось бы, море, казалось бы, курортное место, но с точки зрения качества воздуха она в пятерке, а то и в тройке лидеров, ну, антирейтинга, да, наравне с Мариуполем, ну, с Донецком в свое время. То есть вот в чем парадокс. Повітря дуже забруднено в нас. Абсолютно верно. И местная власть должна максимально развивать зеленые насаждения, чтобы очищать воздух и делать разного рода инфраструктурные объекты. Сейчас о них расскажу. Вот. Вторая позиция – это канализация. Потому что по нормам канализация, чем больше домов, тем больше мы понимаем, что канализационных отходов. И по определенным нормам, европейским нормам, они должны выходить там за чуть ли не за километр в море, ну, естественно, не возвращаться к берегу. У нас по разным данным есть данные о том, что ну, чуть ли не несколько сот метров выходит канализация к морю. Естественно, это все, вся эта канализационная составляющая прилегает к берегу и, опять же, качество воды морской. То есть экология, я к чему? Экология – это та сфера, в которой каждая отрасль связана друг с другом. Вот, казалось бы, мы с вами начали говорить о законодательстве,
постройках, да, и коснулись уже воздуха, зеленых насаждений, моря, качество, его качество и все остальное. И сейчас последний момент хотел бы сказать как аргумент. Это деньги. Деньги, потому что если турист, увидевший Одессу, Одесса, как ни крути, это бренд. Это дорогой бренд, я бы даже сказал всемирно известным, потому что Марк Твен, еще там американец, в своих книгах художественных, он писал в том числе и об Одессе, и то не только Марк Твен, да. Это и турист, который хочет приехать к морю, естественно, он хочет дышать свежим воздухом, он хочет видеть зеленые насаждения, он хочет видеть какой-то, ну, порядок в городе, что ли, да, когда дома строятся с каким-то архитектурным соблюдением норм, как это, ну, эстетично выглядит. И, естественно, он готов приехать, покупать товары одесские, пользоваться гостиницами одесскими, пользоваться услугами одесскими. Но если он видит грязное море, чувствует грязный воздух, видит, что Одесса в рейтинге самых, ну, скажем так, с грязным воздухом, скорее всего, он ну, не станет выбирать этот город. Ну, це цілком логічно. А якщо, ну, взагалі нічого не робити, ну, якщо, до речі, якщо є поради якісь, теж було б гарно почути ці поради. А якщо нічого не робити, а залишити все, як є зараз, до чого може призвести такий стан справ? Смотрите, он, конечно, ну, конечно, вы знаете, если сравнивать экологические проблемы, там, всемирное глобальное потепление и зеленые насаждения в Одессе, это разные категории. Но я бы хотел и призвать и громаду одесситов. Очень хорошо, что у вас есть местные организации, местные активисты, которые вовлекаются в этот процесс. Потому что мы должны понять, вот тут тоже экология сходна с коррупцией. Есть люди, которые получают сверхприбыли, которые делают, строят дома, из которых опять же сверхприбыли получают. А для них это деньги. Для жителей это жизнь. Есть одесситы, в которых бабушка была одесситкой, родители были эти люди одесситы, дети у них, внуки и так далее. Это жизнь. И нам бы всем хотелось, естественно, жить в качественном регионе, работать, зарабатывать, малый и средний бизнес, учителя в школе, университеты и так далее. Поэтому выход только один. Объединяться вот в эти общественные организации и защищать так или иначе права. Вот ко мне, кстати, недавно обратились одесситы, которые защищали один из парков и предложили очень классный флешмоб. Пронумеровать деревья, чтобы их, скажем, не срезали, не устраняли. И тогда сделать, условно говоря, паспорт микрорайона. Пусть он будет неофициальный, пусть он будет общественный. Но это интересно, потому что будут фотографии, будет нумерация, будет, скажем, выложена эта карта в интернет. И уже очень сложно что-то будет делать. А облик таки ж будет. Да, абсолютно верно. Поэтому я бы хотел призвать, и, возможно, если кто-то, скажем, готов и заинтересован, вот я одесситам, глядя сейчас, скажем, в глаза, в камеры, да, говорю о том, что я со своей стороны готов делать все, чтобы максимально защитить зеленые зоны, вообще экологические права жителей Одессы, потому что считаю, что это крайне важно. Угу. Пане Ігоре, я знаю, что у вас є екологічна стратегія 2019. Дуже хотілося б узнати і мені, і нашим телеглядачам, в чому її суть. Ну, вы знаете, вот есть тема борьбы с коррупцией. И, наверное, каждый сейчас уже, я не знаю, обычного жителя спроси, он точно скажет, на что такое НАБУ, НАЗК, да, антикоррупционные выучили, суды, да. Выучили, как экзамен какой-то. Да? Есть отрасль обороны. И также плюс-минус понятно, там, что нужно делать. А вот экология, которую мы подчеркнули с вами в начале программы, что это важно, это базово, это фундаментально, практически нет ничего. И вот вопрос, в чем, что делать? Как защитить надра наши, которые разворовываются из 400 выданных лицензий на добычу газа, руды и всего остального наших полезных ископаемых, по аукциону выдалось просто меньше несколько десятков. То есть они раздавались вот так вот кулуарно своим олигархам, своим людям, каким-то кумовьям и так далее. Без конкурентной основы. Это только одна проблема надра. Дальше, что мы делаем с воздухом? Как мы модернизируем наши предприятия, чтобы они делали меньше выбросов? Два. Что касается норм, какие
какие нормы нам устанавливать, чтобы не загрязнялось море, была чистая вода, как в Европе. В Европе, если вы скажете, где мне попить, вам скажут из-под крана, потому что считают, что вода там чистая. У нас из-под крана практически нельзя воду пить. Это небезопасно для здоровья. Абсолютно верно. И очень много таких вопросов, заканчивая, например, экологической катастрофой на Донбассе. Подчеркиваю, это мало кто знает, об этом не говорят по телевидению. На Донбассе, помимо военных действий, может обернуться настоящей масштабной экологической катастрофой, потому что затапливаются шахты, оттуда не выкачивается вода, не работает электроэнергия. Если затапливаются шахты, постепенно проседает грунт, и очень многие экологи говорят о том, что может быть просто болото превратится в регион. И с этим тоже надо что-то делать. Да, это международная повестка, это другая совершенно повестка дня, но тем не менее, вот эта стратегия, это для того, чтобы актуализировать проблемы экологии как на локальном, так и на глобальном уровне. И пользуясь здесь случаем у вас, хотел бы тоже обратиться и к одесситам, сказать о том, что я планирую здесь в Одессе провести в феврале экологическую конференцию, где бы озвучить и вот проблемы страны, потому что очень важно понимать, какие проблемы экологические во Львове, на Востоке, в Киеве и так далее, скажем, синхронизировать их. И вообще актуализировать экологические проблемы в Одессе. И хотел бы через Facebook или через соцсети зайти ко мне на страничку, следить за этим, и я, может, пользуясь вашей площадкой, объявил бы об так, этом будь ласка, отдельно дату, время и призвать а вже людей. Дата обозначена? Ну вот сейчас мы прям, к сожалению, не могу точно еще обозначить дату и время, но вот я думаю, что это должно быть в феврале, вот мы хотели сделать такую конференцию. Ну, це дуже цікаво буде, я думаю, для одеситів. Дуже цікаво і дуже актуально. Ще одна тема, до речі, вона теж торкається, ну, на мій погляд, і екології, і забудови такої хаотичної, іноді незаконної. Справа у тому, що нещодавно в Одесі пройшла акція «СОС Одеса». Ця акція була всеукраїнська, до неї залучилися, приєдналися люди із інших міст і регіонів України. Як в Києві відреагували на цю акцію? Ну, откровенно вам хочу сказати. Перепрошую, є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. А наші телеглядачі в пріоритеті, тому, по-перше, відповідь і запитання від телеглядачів наших. Добрий вечір, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Я рада видеть Егора в нашей студии, в нашем городе. Вы знаете, что Одесса вас любит. Спасибо я большое. Я рада вас видеть. Спасибо. И я думаю, что это взаимно. Егор, у меня к вам такой вопрос. Скажите, пожалуйста, баллотируетесь ли вы в президенты? Или вы от какой-то партии, то есть, ну, состоите в какой-то партии, в каком-то движении? И экология, на мой взгляд, и отношение к морям, к деревьям, к животным, это основополагающее, это маркер. Может ли этот человек идти вообще, значит, править нами, правительство, президенты, депутаты и так далее? Потому что это мы сами животные, мы сами экология, и это будет, то есть можно ли ему доверить по отношению к экологии, можно ли ему вообще доверить управлять хоть маленьким чиновником? И вот в связи с этим вопрос, кого вы видите из претендентов, а их очень много сейчас президенты, кто говорит об экологии, кто говорит программу, что он сделает, а ведь у нас убивает безжалостно животных, собак, вы знаете, травят. Убивают точно так же деревья. А в цивилизованной стране убить дерево, это все равно, что убить человека. На одном уровне судят, абсолютно. И как же можно? Мне уже коррупция, это уже последствия этого всего. И зрозуміло. Вот мне бы хотелось к вам обратиться с одной просьбой. Если вы можете организовать по всей стране, что задай вопросы и какие обязательства получить уже сейчас претендентам в президенты, что они сделают по экологии, а если не сделают, то немедленно уйдут в отставку, потому что этим людям нельзя доверять. Это первый маркер на то, что сможешь ли ты идти куда-то. Спасибо. Дякую.
Спасибо большое за вопрос. Я думаю, всем стало понятно, да, что вот насколько важливость оно, этого питания. Да, и насколько оно даже где-то болит, вот этот вопрос, потому что люди, подчеркиваю, с этим сталкиваются каждый день. Да. Я не хочу там преуменьшать значение антикоррупционного суда, но антикоррупционный суд — это вот какая-то небольшая часть сталкивается, а вот экология — это действительно сталкивается с этим так или иначе практически каждый. Значит, в отношении, давайте с самого начала начну отвечать, баллотируюсь ли я в президенты? Нет. Вот. Возможно, когда-то, но точно не в этот раз, потому что Конституция говорит о том, что кандидату в президенты должно быть 35 лет. Мне меньше, вот, мне 30 лет недавно исполнилось, поэтому я, даже если бы хотел, не могу. И вообще я считаю, что, знаете, не должно быть у нас много кандидатов с такими, с распорошенными пальцами. Нам надо объединиться всем, и молодым, и чуть постарше, там, и не хотел бы даже называть фамилии, чтобы не агитировать, но тем не менее, я за объединение. Дальше. Кто из кандидатов в президенты декларируют, скажем, экологическую проблему. Да. Говорю откровенно и открыто. Я присоединился к команде одного из кандидатов в президенты. Поскольку прозвучал вопрос, я могу озвучить фамилию. Это Анатолий Гриценко. Вот. И вот эта стратегия, экологическая стратегия 2019, я также разрабатывал ее практически по просьбе Анатолия Степановича. Вот. Возможно, вы там не услышали еще каких-то позиций вот, с точки зрения экологии, но тем не менее, это, скажем, разрабатывалось нами. Там в этом брали участие и коллеги Анатолия Степановича по Киево-Могилянской академии, доктора наук, профессора вот, с точки зрения академической. Анатолий Степанович понимает вообще важность этого вопроса, и поэтому мы вот так вот нашли общие точки соприкосновения. В отношении других кандидатов, честно сказать, не знаю. Я знаю, точнее, что они, наоборот, не занимались этим вопросом, но говорить конкретно кто не хочу критиковать там кого-то, знаете, там, обливать сейчас с грязью, вот, но о себе вот готов сказать, то есть мы готовы к тому, что вот такие вот дозвонившиеся слушатели придут в том числе и там на нашу конференцию, я же говорю, пользуясь вашим каналом, мы еще сообщим о дате и времени, и вот совместным образом как-то будем синхронизированно идти в улучшение экологической ситуации. Дякую за відповідь. Отже, повертаючись до мого попереднього питання щодо акції СОС Одеса. Нагадаю, як відреагували, оцінюєте цю акцію? Говорю откровенно. Очень хорошо вот этот тот пример, когда люди не сидят, знаете, там, не просто ругаются у себя на кухне, а берут и что-то делают. И вы правильно сказали, что эта акция даже была всеукраинского масштаба. То есть это так. Проблемы Одессы хотели вынести, чтобы вся Украина где-то на них посмотрела. Очень хорошо. Единственное, может, где-то чуть-чуть, знаете, отчасти ребята там не до конца доработали, потому что, откровенно, даже я там из Киева не обратил внимания на эту проблему. Мне никто не писал, я не увидел у себя в ленте в Фейсбуке по этой теме. Но в целом, еще раз подчеркну, идея очень хорошая. Когда общественные организации, политические партии объединяются и хотят підняти на флаг вообще проблему екології, в частності проблему Одеси. Ще одна тема, яку зараз дуже так активно обсуждають і в соцмережах, і на телеканалах, і в інших ЗМІ. Це суд, який зараз триває в Одесі, судовий процес по справі Краяну. Ось в чому питання. Я зараз не хочу торкатися там цих всіх справ, бо дуже багато інформації про це є, і всі вже її знають, і ще раз про це говорити немає сенсу ніякого. Інше питання. Справа в тому, що в будь-якій цивілізованій країні світу лише участь у такій подібній справі поставила би хрест на політичні кар'єри там, чи політика, чи чиновника, чи будь-якої людини з цього середовища. В нашій країні таке можливо, як ви вважаєте? Ви знаєте, на жаль, в нашій країні можливо все. Ось як ми бачимо, і неочікувано. Люди судимістю можуть таким
кримінальним прошлим, можуть ставати президентами, і люди, які відверто, ну там я не знаю, в парламенті ви бачили, як Масійчук, Розенблат бере гроші, хабарі, і зараз продовжую сидіти в парламенті. Ось я, наприклад, то не знаю, я депутат 8-го скликання, але я поза парламентом. Чому? Тому що мене за позицію, за те, що я ось так в очі казав президенту, там неприємні речі, мене позбавили мандату разом з Миколою Томенком. Вперше за позицію позбавили депутата мандату за усі 27 років парламентаризму. А Масійчук і Розенблат сидять зараз в парламенті. І ось така ж сама ситуація десь із вашим містом, коли окремі чиновники, очільники міста, які замішані були в корупції, в реальних фактах корупції, в яких є минуле пов'язаною з Росією. Я зараз там не відкрию таємниці, я перший, хто опублікував це офіційно, що у Труханова, мера Одеси, є російське громадянство. І Служба безпеки нічого про це не робить. Відповідь пряма і конкретна. Так буде завжди, коли перша особа, будь-то Янукович був, будь-то Порошенко, будь-чи, я не знаю, Іваненко, який буде, буде покривати оцю кругову поруку по всім регіонам. В Одесі, в Харкові, у Львові, будь-де. Має прийти і стати президентом людина, яка ставить у кут угла цього трикутника державні інтереси, в якій немає друзів, офшорів, маєтків, в якої немає власного бізнесу. От тоді можливо, знаєте, перезавантаження всієї країни. Тому що оця історія там з вашим мером Трухановим, це ж не тільки ваша одеська історія. Ну давайте відверті будемо. Угу. Це ж і харківська історія, це ж і донецькі історії. Таких історій маса, ось як я наводив про Масійчука і Розенблата. Чому не хочуть саджати і робити так, щоб людина отримувала покарання, тому що не хочуть, щоб ця кругова порука розірвалася. Бо конкретний депутат, якого чи мер міста, якого посадять, який буде сидіти на скам'є підсудних, він почне показувати пальцями, да? З ким він був у спайці, як це працює як мафія. Uh-huh. І саме тому президент Порошенко, приїжджаючи в Одесу чи будь-який в регіон, не може назвати жодного факту, коли посадова особа вище, депутат, мер міста топового, отримав покарання. Жодного такого єдиного прецеденту немає. Ось тому так живемо. І тому закликав би, ось користуючись моментом, 31 березня у вас буде така можливість, що саме в людей, не знаєте, не просто там, а в людей буде така можливість посприяти тому, щоб чесна, порядна, патріотична людина, яка не має бізнесу, яка має принципи, прийшла президентом і нарешті навела лад в цій країні. Ну, ви знаєте, дуже складне питання, ви його саме торкнулися. Я планував обов'язково сьогодні коснутися цієї теми, бо в цьому році всім нам треба пережити дуже такі складні моменти. Я маю на увазі чергові вибори, як президентські, так і парламентські. В цьому році два рази ми будемо приймати участь у передвиборчих перегонах. Як би ви охарактеризували, по-перше, політичну ситуацію напередодні виборів? Ну, я маю на увазі, по-перше, президентських, бо 31 березня не дуже багато часу вже залишилося вже. І, по-друге, які прогнози ви би дали, як вони відбудуться, ці вибори? Наскільки прозоро, наскільки цивілізовано, наскільки демократично, наскільки відкрито і таке інше? Чи можливо це в наших реаліях політичних? Ну, давайте так. Я ще раз, напевно, наголошу на цьому, так буде правильно до кінця, що я все ж таки трохи людина ангажована, бо я підтримую одного з кандидатів в президенти, який, до речі, має непогані шанси вийти у другий тур і виграти ці перегони. Тому я працюю в команді Анатолія Гриценка, тому моя відповідь буде трохи ангажованою, щоб всі це розуміли, так? І що я очікую? Але ми не про результати, зараз кажемо. Да, ми не про результати, ми про процес. Угу. Буде дуже, звичайно, буде дуже важко. Очікується великий підкуп виборців і адмінресурс. І найголовніше, що знаєте, що люди насправді ж хочуть не отримати знову якісь обіцянки. Вони хочуть бути впевнені, що після цих виборів з'явиться, ну, по-справжньому шанс. Бо скільки вже раз нас усіх дурили.
Були вибори, були гарні гасла, були гарні програми, а після виборів пшик кандидатів забували людей і забували про те, що вони обіцяли. Як було, до речі, з Порошенко, чому я вийшов з фракції, чи за що мене позбавили мандату. Ось саме так. Саме так було з Януковичем, саме так було з Ющенко і з усіма попередніми президентами. І тут найголовніше, ви знаєте, що головна історія не розчаруватись. Головна історія все ж таки намагатись нащупати і обрати того, хто дійсно виконає на свої обіцянки. Угу. Радив би, я не знаю, напевно, людям дивитись в минуле, да, що людина, як вона прожила це життя, чи є в неї бізнес-інтересі, чи є в неї, в цієї людини, в кандидата куми. Куми, так. Угу. Що, якщо ви знаєте кумів, умовно кажучи, там, цього кандидата, не голосуйте за нього. Мається на увазі кумів у владі? Якщо вони... Ні, не владі, навіть, чи знаєте ви кумів Ющенка? Всі знають, більшість точно знає. Чи маєте ви, знаєте ви кумів Гриценка? Я, наприклад, не знаю. Ось, і так далі. Тобто можна так під кожного кандидата підганяти під певні критерії. І тому я б тут радив все ж таки, замислюватись над цим питанням. І більше того, ви знаєте, в нас на останніх виборах минулих була явка 50%. Це, я вважаю, не дуже гарна історія, коли війна, ситуація складна в економіці, ми всі живемо цим шансом, що він нарешті станеться. І в явка 50% фактично кожен другий проголосував. Це не має так бути. Тому 31 березня все ж таки робіть вибір. Я не хочу зараз там агітувати за свого кандидата. Угу. Робіть цей вибір, що йдіть на вибори, вивчайте програми, вивчайте бекграунди, ходіть на зустрічі навіть з цими кандидатами, але несіть відповідальність, приходьте на вибори і голосуйте. Бо якщо ви не прийшли навіть на вибори один день, не потратили годину, що ви жалієте? Що ви жалієте, що ми так погано живемо, що така міграція, що мільйони людей виїхали за кордон, що Одеса по статистиці город-мільйонник, а насправді, я це відчуваю, що набагато менше мільйона живе, бо також виїхали. Ось тут саме питання. Це ж також і відверто, знаєте, така громадянська позиція. Угу. До речі, ви сказали, що дуже низький відсоток. І я згоден з вами, якщо ми бачимо рейтинги нинішніх політиків, нинішніх кандидатів у президенти, я маю на увазі, то теж не такі великі відсотки. І це каже про одне – люди розчарувалися. Як ви вважаєте, чи є спосіб, у який спосіб можна повернути довіру взагалі до політиків? Бо люди, я так думаю, я так сподіваюся, що люди, які прийдуть на виборчі дільниці, вони розберуться, вони будуть вивчати і біографію, і ті справи, які робили чи не робили ті чи інші кандидати. А як взагалі повернути довіру, щоб прийшли на виборчі дільниці не 50%, а хоча б там 70-80%? Ви знаєте, звичайно, чарівної такої паличці, яка б це змінила, відверто немає. І я відверто не вірю, що за декілька місяців, а до виборів вже залишилось декілька місяців, також можна щось кардинально змінити. Тут більше власна громадянська позиція і люди, які, умовно кажучи, її популяризують. Але з точки зору довіри, я з вами 100% погоджуюсь. Угу. Головне завдання майбутнього президента, це відновити довіру. І єдиний спосіб відновити довіру – це чесність. Довіра відновлюється чесністю. Коли в тебе чесні думки, чесні рішення – ти з людьми розмовляєш чесно. Коли чесні люди оточують тебе в команді, тільки таким чином повертається довіра. А не так, що ти кажеш одне, пишеш в програмі «Жити по-чесному», а живеш нечесно, з офшорами там, і з усіма іншим. Отут головна історія. Я не вірю, що можна, знаєте, якось повернути довіру до людей за ці місяці, але я вірю, що якщо не помилитись з вибором президента, то президент, якщо не буде помилки, то президент все ж таки може відновити довіру. А якщо відновити довіру, то це вже далі реформи, як і життя і так далі. Але без довіри нічого не буде. Ми зараз з вами
ну, казали про президентські вибори, але я ж сказав, що нас чекають ще й парламентські там восени, якщо нічого не зміниться, ну, дай Боже, щоб нічого не змінилося, і вони будуть чергові, як це треба по закону. Ось що хотілося про парламентські вибори почути від вас. Як ви вважаєте, наскільки дієздатним, наскільки професійним може бути наступний парламент, бо цей склад парламенту, який зараз працює, ну, не витримує, ну, ніякої критики. Довіри до нього нема ніякої. Це покажуть любі рейтинги, і зараз люди чекають, ось би вони вже досідали там ці депутати і обрати нових. А які шанси, що обравши новий парламент, ми змінимо його якість, як ви вважаєте? Дуже багато буде все ж таки залежить від виборів президентських. Тобто, хто прийде, якщо це прийде порядна, патріотична, професійна людина, країна буде рухатись іншим напрямком. І я впевнений, що оцей новий, за нової якості президент має що зробити. В першу чергу невідкладні законопроекти щодо політичної реформи. Зняття депутатської недоторканності. Якщо порушував Конституцію, кнопкодавив етат, до побачення з парламенту. Прогулював без поважних причин, до побачення з парламенту. Відкриті списки запровадити, щоб не, вибачте, гречкосії заходили, а люди вирішували, як та чи інша людина опиниться в списку. Законопроект про відкриті виборчі списки. Законопроект про імпічмент президенту. Порушуєш Конституцію, робиш якісь незаконні вчинки, будь ласка, у парламенту має мати можливість тебе зняти з поста, не виходити на Майдани, на якісь акції протесту, а в законному, законний спосіб звільнити тебе з посади. Також закон про опозицію, ну, тобто тощо, тощо. І це завдання від цього нового президента. Чи зробить він це, чи не зробить? Я думаю, що буде все залежати від людини. Але і можу сказати вам дуже коротко, як людина, яка була вже два скликані в парламенту. Я був два рази народним депутатом, і жодна людина точно не може сказати, знаєте, що я там залежний від олігарха, чи брав якісь хабарі, в мене ось в Києві, я живу в звичайній зйомній квартирі, в мене за час мого перебування в парламенті не з'явились маєтків, офшорів, якихось ще інших привілеїв. Я вважаю, що люди мають обирати все ж таки людей, які не мають якихось складових фінансових. Тобто не розглядають владу як бізнес. І якщо прийде президент, який на власним прикладом, знаєте, я роби як я, скаже, що слухайте, бізнес окремо, політика окремо. В політиці важливі позиції, як в мене, позиції, які ти відстоюєш, і парламент працюйте. То я думаю, що якість парламенту може змінитись. Якщо буде президент, який знову має власні інтереси, офшори, гроші там і так далі, друзі в нього такі ж самі, то, на жаль, парламент буде такий же самий. Ну, але я відверто кажу, я оптиміст, і все ж таки, може, я не знаю, якось ситуація складається так, що ти вимушений бути оптимістом. Ти не можеш бути песимістом. Ми маємо вірити, що все ж таки ці вибори, цей час щось змінить в країні. В цих умовах всі українці мають бути оптимістами. Ну і на сам кінець хотілося б почути від вас якісь поради або побажання, щоб ви побажали всім виборцям, де й не лише виборцям, а взагалі всім одеситам в цьому році, що дуже-дуже складному році для нас, для всіх, і дуже важливому році, щоб побажали, як не помилитися. Ви знаєте, я бажаю вам, по-перше, віри, бо без віри ми не можемо рухатись далі. Віри в себе, віри в країну, віри в те, що ці вибори можуть щось змінити, це конче-конче необхідно. Але повторюю все ж таки те, що я говорив всередині програми. Вірте в свої сили і йдіть голосуйте. Да? Це дуже важливо, щоб ви, люди, які мають власну позицію, приходили на виборчі дільниці, вивчали біографії, програми кандидатів, розуміли їх, знаєте, якось інтуїтивно і ставили галочку напроти тієї людини, яку ви підтримуєте. Я відверто свій вибір зробив. Справа за вами, і я думаю, що тільки ось такою громадською позицією можна зрушити якусь систему з місця. Що ж, дякую вам за цікаву бесіду. Дякую вам, що було запросили. Так, і бажаю вам успіхів. Дякую. На все добре. До зустрічі.
Що, шановні телеглядачі, наша програма добігла кінця. Мені залишається підбити підсумки інтерактиву. Нагадаю, що сьогодні ми у вас питали. Хаотична забудова узбережжя Одеси – це проблема. Три варіанти відповіді було, і 20% наших телеглядачів вважають, що це проблема здебільшого архітектурно-іміджева. 38% вважають, що це проблема соціального та правового безладу. І 42% вважають, що це комплексна з непередбачуваними наслідками проблема. Дякую вам за голосування, дякую вам за питання. Наша програма добігла кінця. На все добре. До зустрічі.